Назбирав листя та обігрів будинок. Науковець використовує осінню позолоту як вторинну сировину для опалення приватного помешкання. Крім того, цій методиці навчає ще й інших. Збирає майстер-класи Україною. Адже технологія проста. На ній за кордоном давно заробляють гроші. Утім, альтернативне паливо можна зробити і самотужки. Особливо у приватних будинках. Це шанс призимувати і не влізти у борги. Осіння дилема – що робити з листям? З одного боку, воно створює настрій та додає сезонної атмосфери. З іншого – це багатство треба кудись подіти. Науковець Максим Сорока 5 років досліджує раціональне поводження з опалим листям. Разом з колегами з'ясував – з нього можна виготовити безліч речей. Від будматеріалу до альтернативного палива. З повищенням тарифів мої тещі і тість просто не змогли в своєму домі оплачувати счета за газ. Они стали искать альтернативы, обратились ко мне, ну, я как ученый, эколог, ну, помоги. И нашел совершенно случайно, просматривая блоги и сайты, нашел одно сообщество, которое занимается подобными проблемами. Нужно использовать те растительные отходы, которые у вас есть и которые вы по факту выбрасываете. Не используйте то, что природа оставляет для себя. Не стоит специально рубить древесину. Это абсурд. Спершу, як і в будь-яку справу, потрібно вкласти свої кошти. Це близько 800 гривень на виготовлення ось такого пресу. А далі справа за малим. Ровно одна маленька газета. Ми її мелко розриваємо. Далі я пропоную вам залити її кипятком на 20 хвилин. От це бумажна маса. Смотрите, это, вспоминаємо дитячий сад, пап'є-маше. Оптимальне соотношення – це 5 кілограмів. Макулатури к 80-95 кілограм подрібненого рослинного сіння. Ну і у нас є сезонний рослинний відход. Це наші чудесні опавші листя із ближайшого парку. Не обійшлося і без моєї допомоги. Сивушка моя богатирська. Оп, дивіться, який я брикет зараз зробила. От наша прес-форма. І давайте вместе. Обнімаємо знизу. А, знизу. Знизу і далі. Угу. О! Ух ти. Я вас поздравляю. Клас! Дивіться. З вашим першим брикетом топливним. Близько години вправ із пресом і 40 таких брикетів готові. Вони збережуть один куб газу. Проте, стоп! А як же тяжкі метали в опалому листі? Відповідь на це питання у науковців «Дніпроеколаб» також є. Багаторічні дослідження показали, що буре вугілля викидає в атмосферу більше чадного газу, ніж брикети. Першу позицію займають сухі дрова. Вони українську норму не перевищують, але за європейську – виходять. У законному полі є ще одне протиріччя. В законодавстві України є дійсно такий нюанс, що опавші листя, якщо ми говоримо про опавші листя, не можна зжигати в неконтролюваних умовах. Так оно и есть. Правда, законодатели немножко забыли дописать про неконтролируемость условий. Если мы будем делать брикеты из опавших листьев и сжигать их в контролируемых условиях топки, при высоких температурах, то есть уже более 300 градусов, то показатели выбросов, удельные показатели, они находятся на нормируемом уровне, то есть они полностью соответствуют нормам. А если сравнивать их с выбросами от бурого угля, то это, например, по CO, по СО2 это меньше на 10-12%, да? По закисям азота на 20-30% менше від бурого угля. Насправді жодних новацій. Саманні методи відомі були ще давнім єгиптянам. А ми в умовах економії та збереження екології можемо вирішувати, продовжувати нарікати чи почати працювати над технологіями власної незалежності. Евеліна Михайленко, Максим Бедриченко. Новини 9 каналу.